А вже сьогодні в ізраїльському Тель-Авіві відбудеться перший півфінал пісенного конкурсу «Євробачення». Стартує він о 22-й годині за київським часом. Хоча представника від нашої країни цьогоріч немає, втім транслювати змагання для українців все ж будуть в ефірі «Суспільного мовника». Коментувати шоу буде ведучий Тимур Мірошниченко, який був одним із тих, хто проводив «Євробачення» в Україні у 2017 році. До слова, коментує цей конкурс він останні 12 років. Уже відомо, що о 22-й годині відкривати Євробачення буде торішня переможниця Нетта, яка заспіває нову версію переможної пісні «Той» і представить глядачам новий сингл. Потім на сцені виступлять 17 конкурсантів, 10 з яких зрештою потраплять у фінал. Зауважу, що голосувати на конкурсі за котрогось із виконавців ми не зможемо, оскільки офіційно відмовилися від будь-якої активної участі в Євробаченні.